Цей фрукт приїхав з субтропічних районів Північної Америки. Його назва є фейхоа. Сьогодні я спробую його посадити. Отож, перед початком відео підписуйтесь на канал та ставте лайк, а ми поїхали. Після того, як я розрізав фейхоа, то я побачив ось цю картину. Не знаю, який вигляд має бути у стилу фейхоа, але моє виглядало ось так. Далі я взяв ложку і достав м'якоть з насіння. Щодо смаку, фрукт досить кислий. Декому він може сподобатися, а декому ні. Далі м'якоть ми поміщаємо на сито. І далі якимось предметом, наприклад ложкою або пальцями, розчавлюємо його по поверхні. Потім промиваємо під водою. Насіння я помістив на папірчик, щоб його було видно. Далі я взяв горщик і у нього насипав вологого ґрунту. Насіння розсипаю по поверхні, його навіть не потрібно закопувати. Я лише його перемішав з землею. Також зверху можна закрити стречем, а я сподіваюся, що він у мене виросте. Підпишіться, будь ласка, на мій телеграм, посилці в описі. До нових відео.